Під час святкування на площі біля школи директорка Руслана Петрокушин, учні та вчителі затанцювали спільний танець. Для учнів школи вперше цього навчального року дзвонили 11-класник Ілля Маланчук та учениця 1-го класу Каміла Тарашевська. Цьогоріч в 3-й школі три випускних класи. Ірина Бобровська – учениця 11-го А-класу. Цей рік має бути дуже продуктивний. Все ж таки в кінці нас чекає ЗНО. І я хочу взяти від цього року по максимуму, щоб докласти як можна більше зусиль для того, щоб поступити і досягнути своїх цілей. За словами директорки 3-ї школи Руслани Петрокушин, цьогоріч у закладі навчатимуться учні у 4-х перших класах. Вони йдуть за стандартом нової української школи. По-новому оцінювання його немає, воно вербальне. Вчителі словесно їх оцінюють, мотивують десь цим, заохочують. Звичайно, нові підходи, нові підручники, нові класи. Кожен учень 1-го класу забезпечений усім необхідним. І методичними матеріалами вчителі забезпечені, і меблі, і нове обладнання. Ми біля Тернопільської 3-ї школи. У ці хвилини 125 першокласників слухають перший в житті урок. Годину класного керівника розпілила директор цього закладу Руслана Петрокушин. У 1-му В-класі 38 учнів. Їхня вчителька Світлана Цибульська знайомить їх та розповідає, як поводитись у школі. Першокласник Олександр Табачинський розповів про перший урок. Мені у школі гарно вчитися, і я нічого не боюсь. Буду вчитись новими дітьми, і буду вчитися розуміти одне одного. Юрій Герчаківський також учень 1-го В-класу. Я не переживаю, я сьогодні їду в ресторан святкувати. Вчителька зараз каже, квіточки замальовувати. Ми їх повісимо на дошку і після того наші батьки це будуть бачити. Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.